До 2027 року в Мукачівській міській ОТГ буде побудовано сучасну лікарню та перинатальний центр. Про це розповів місцевому виданню Євген Мешко, директор Мукачівської центральної районної лікарні. До слова, у Мукачеві масово скорочують цілі відділення у лікарні. За час каденції діючої влади скоротили ЛОР-відділення, урологічне, гінекологію. До того ж, після 25 серпня скоротили близько 70 медпрацівників. Йдеться про те, щоб звільняти навіть медсестер. Зарплата лікаря, до слова, наразі складає близько 6 тисяч гривень, медичної сестри – 4-5 тисяч. Тим часом у місті анонсують черговий мегапроєкт, маючи недобудований ЦНАП та інші об'єкти, на які витрачені десятки мільйонів народних грошей. Я думаю, що це можна було робити при певній умові. Це перша умова – це на початку своєї каденції доказати всім нашим виборцям і нашим мешканцям, що ми можемо побудувати, що пообіцяли. І друга, я так вважаю, вимога – це побудувати десь в центрі, для того, щоб розширити площадь нашої лікарні для Мукачівського ОТГ, так як 14 сіл вже в цьому році живуть в нашому об'єднаній територіальній громаді. А друге, цей проєкт заплановано будувати на окраїні міста. Постає питання, а де дінуться корпуса, які сьогодні розташовані в центрі міста, тобто на вулиці Духновича, Пирогова. Я думаю, що вже є задумки щодо продажі цієї нерухомості в приватні руки. Приватні руки, не якісь приватні руки, а близькі до цієї влади, до цієї молодої команди. І дивує ще один момент у мене це, що влада взялася за цей проєкт у той період, коли пішло поголовне скорочення працівників медичного закладу, який розташований на вулиці Пирогова. Порівняні, як я вже не раз говорив, порівняні з заробітна плата працівників Мукачівського виконкому, заробітна плата медперсоналу у 2-3 рази менша. Якщо сьогодні молодший медперсонал дістає заробітну плату в межах мінімальної, яка діє сьогодні на Україні, тобто 4 з копійками, то лікар, який лікує, вищої категорії лікує і оперує, має не більше 7 тисяч. Це позор для нашого міста.